Дев'ятикласниця Дарина Чорна каже, попри те, що довелося провести більш як півроку на дистанційці, собою задоволена. Дівчина має у власному здобутку ряд перемог на математичних олімпіадах. В майбутньому навчальному році я б хотіла, щоб ми продовжували ходити в школу, щоб не було дистанційного навчання, тому що мені краще навчатись так, бо тоді я здобуваю більше знань. Для більшості українських школярів рік був непростий. Розуміючи це, до Підгороднинського НВК їх давні друзі, представники благодійного фонду «Майбутнє» та депутат обласної ради Нікіта Касьянов завітали до дітей з новорічними подарунками. Системно меценати підтримують заклад протягом 3 років. Підгороднинська школа, якій ми допомагаємо не перший раз. Тому, якщо ми допомагаємо, то ми не забуваємо. Буде допомога в виді м'ячів спортивних, або ж санітарної допомоги в виді масок і антисептиків, або ж це будуть конфети. Тому ми завжди готові допомагати хорошим людям, і ми раді допомагати. Кожна така увага укріплює у дітях необхідність навчання, а нам, вчителям, тоді ще легше мотивувати дітей саме до навчання. Мені приємно, що діти, повернувшись сьогодні додому, принесуть оцю впевненість і батькам, і собі, що їхнє навчання важливе для громадськості. Увагою і солодкими презентами не обділили нікого. Смаколики отримали як учні старших, так і молодших класів. Та найбільше солодощам раділа малеча і поділилася своїми заповітними новорічними бажаннями з журналістами. Хочу, щоб усі отримали добрі, хороші подарунки, які вони хотіли. Я хотіла б на Новий рік, щоб ніхто не хворів. Я відчуваю емоції на Новий рік, що дуже буде багато снігу і щастя багато, щоб ніхто не болів і щоб всі були щасливі. Мар'яна Лісовська, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».